Оселя Ганни Заворотній у селищі Купувати нагадує іделічне житло поліського селянина. Дерев'яний паркан, за ним просторий двір, хата, господарські будівлі. Сонячно, зелено. Одразу й не скажеш, що будинок у зоні відчуження. Місце, де трапилась найбільша в історії людства техногенна катастрофа. Господиня самопоселенка зустрічає біля порогу. Гостинна, каже звати просто баба Ганя. Ох, Настячка, ох, доня моя. Побут баби Гані немов життя людей минулого, незвичний для мешканців великих міст 21-го століття. Жінка живе з землі, все в неї своє, і картопля, і гірки, і помідори. На городі порається сама, попри поважний вік. Це важко вже, бо мені 80, вже 6 років. 86, а на покров воду буде 7, а мій 8, а моя не посчитала, бо я стара. Дні баби Гані минають на городі та у хатніх клопотах. Попрати, прибрати, приготувати вечерю, а ще попіклуватися про сестру Соню. Вона з дитинства інвалід. І хоч їй давно за 80, для Гані вона завжди молодшенька. Батьківка з дитинства інвалід. Трудно, старому старе дали, да, сильно. Сильно трудно. А як же я доглядаю? Два рази на тиждень міняю її, сорочку скидаю там чи що, воно обкапається чи як. Ну вона то є, то так собі. Але теж 82 роки. Старі ж, дітки мої. Але ж мені Бог допомагає, напевно, глядіти. Бо як викляжива на долі, так і я була житися, бо там мені кажуть, віддай її при старіх, я їй кажу, вже я її стільки прожила, вже вона стільки жити не буде. Хай вона 2-3 роки проживе, хай вона стільки, так вже як буде дітки мої. На важке життя баба Ганя не жаліється, є сили поратись на городі і те добре. А в сезон до жінки приходять туристи, розпитують про життя, роблять фото на пам'ять. До вас приїжджали туристи, ага. Ми для вас зробили фотографії. Ой, Боже, ми як ми цілуємося з цим терпцем. Ой, дітки, майка маняка. Хто про життя розпитує, а хто й допомагає. Коли дрова привозить продукти, яких у Чорнобильській зоні не дістати. Спасибо їм, що вони їздять до мене. Я вони їжу, як ой, дітки, мої їздять, голуб'ятка, я й тим і радію. Час від часу приїжджають до баби Гані і документалісти, аби зберегти у століттях дивовижні історії самопоселенців, яких у Чорнобильській зоні відчуження рік від року залишається все менше.